Ярослав Стецюк – водій з 30-річним досвідом, працює у службі таксі. Вважає доцільним збільшення штрафів за порушення правил дорожнього руху, особливо за водіння в нетверезому стані. Чим жорстче, чим сильніше наказувати п'янець за кермом, на мою думку, правильно. Вони не дають працювати ні водіям нормальним, ні собі. І створюють проблеми для людей, в суспільстві і для себе. На мою думку, це правильне рішення, і тільки так з цим треба боротися. Тільки наказувати. Тоді буде результат. Підвищення штрафів відбувалося не раз, однак на ситуацію з кількості порушень на дорозі це не вплинуло, каже голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» Володимир Огойко. За його словами, збільшені штрафи вплинуть на гаманець тих, хто звик порушувати правила. Додає, за кермом 17 років, правил намагається дотримуватися. З моєї сторони те, що я бачу, що як люди як порушували, так і порушують. Десь глибоко в душі я вірю в те, що це буде покращення завдяки цим штрафам, але як воно буде, побачимо тільки з часом. Надіюсь на те, що ці зміни ніяк не вплинуть на якісну і чесну роботу поліцейських. Нові штрафи вступили в дію з 17 березня, каже інспекторка управління патрульної поліції міста Марія Брилко. Каже, значно зросли штрафи за перевищення швидкості до 1700 гривень. Керування у нетверезому стані передбачає штраф від 17 до 51 тисячі гривень. За керування без документів – 3400. Додає, за добу патрульні склали 73 протоколи за різні порушення, три з них – за керування в нетверезому стані. Зараз сума штрафу збільшена до 17 тисяч гривень та позбавлення права керування на один рік так і залишилось. За статтею 121 частиною 5 це щодо порушення правил користування ременями пасивної безпеки та шоломами – 3 постанови. За статтею 124 це вчинення ДТП без потерпілих – 5 адмінматеріалів, тобто 5 протоколів, які направляються на суд. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.